Переходимо до інформації по запорізькому напрямку. Цієї ночі запоріжці проконалися від вибухів. Наразі інформація про постраждалих та пошкодження цивільної інфраструктури немає. Повідомили у зова. Тим часом за минулу добу ворог завдав 81 удар удар полінії розмежування. Зокрема, сім авіаційних та тричі атакував Гуляйпільщину з безпілотників. Під обстріл потрапили за два десятки населених пунктів області. У людей потрощені фасади будинків, дахи та вікна. Також зруйновано територію та приміщення об'єкта цивільної інфраструктури. Загалом за добу поліція зафіксувала понад 20 повідомлень про руйнування. На щастя, люди не постраждали. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Ольгівське. Червоне Гуляйполе, Гуляйпільське, Чарівне, Малотокмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка, Степногірськ, Запорізької області. Тим часом росіяни продовжують укріплювати лінію оборони вздовж дороги на тимчасово окупований Малітополь. Знімки супутників опублікувала космічна кампанія Максар. В той же час на АЗС внаслідок дефіциту кадрів та остраху українського контрнаступу окупанти планують заблокувати персонал на станції. Звідти вже вивезли частину провізії та воду за повідомленням енергоатому. Схожа ситуація була і на Чорнобильській станції. Наразі українська сторона підрахувала збитки Завдані РФ та підготувала відповідні документи. ДП НАК Енергоатом стягуватиме з Росії збитки, завдані російською агресією. Так компанія у березні 2023 року вручила представникам РФ повідомлення про спір у зв'язку з експортацією інвестицій енергоатому, розташованих у Запорізькій області, включаючи тимчасово окуповану Запорізьку АЕС у разі неможливості вирішення спору мирним шляхом енергоатом передасть відповідний спір до міжнародного арбітражу.